2 вітротурбіни на годину – це китайський внесок у виробництво чистої енергії заради незабрудненого повітря і проти кліматичних змін. Міжнародна енергетична агенція каже, що Китай у 2015 році побудував вітрогенераторів на 30 тисяч мегаватт. Зміна порядку субсидій призупинила темпи будівництва, але щогли з вітрогенераторами продовжують ставати над землею по одній щогодини. Це дало можливість китайському керівництву підписати Паризьку кліматичну угоду одночасно з США. Але Китай стосовно клімату досі поганий хлопець, хоча одночасно і герой. Китай будує багато електростанцій на вугіллі, у мережі забагато електроенергії, вітроелектростанції вимикають. Гарна новина в тому, що Китай споруджує рекордну кількість вітрових і сонячних електростанцій. А погана в тому, що це відбувається одночасно зі зростанням кількості електростанцій на вугіллі. Багато вугільних електростанцій Китаю простоює, але вони – пріоритет для загальної енергосистеми. Це призводить до того, що 15% всього часу вітроелектростанції у вимкненому стані, хоча їхня електрика безкоштовна. Державні ЗМІ Китаю повідомляють, що до 2018 року вугільна експансія припиниться. Експерти вважають, що цей момент настане ще не скоро.